Hello, my dear second graders. I'm so glad to see you again. Рада вас знову зустрічати на своєму каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. На сьогодні ми з вами робимо відеоогляд до нашого revision повторення за темою, яку ми з вами пройшли на минулих заняттях. І так, My Fly High Diary, мій щоденник Fly High 5, вже п'ятий у нас з вами revision. І так, сьогодні ми з вами будемо повторювати назви продуктів харчування. Для того, щоб правильно виконати вправу 1, необхідно вам повернутися до наших попередніх уроків і подивитися, як саме пишуться продукти харчування. Bread, chicken, banana, honey, meat. 5. Milk, молоко, biscuits. Я так гадаю, що суп у нас, так? Salad, eggs. Ось ці слова. Honey, milk, egg, soup, chicken, salad, banana, додаємо ще до цього перекладу, так, і biscuits, як у нас пишеться печиво, B-I-S-C-U-I-T-S, biscuits. Окей, well done. Biscuits. See you. Biscuits. Окей, well done. Task 2. What about you? Дай відповіді про себе. Ти вже вмієш давати відповіді на запитання про свої вподобання щодо їжі. І так, do you like milk? Якщо ти погоджуєшся, даєш відповідь позитивно, то ти пишеш yes, I do. Якщо не погоджуєшся, ти пишеш no, I don't. Наприклад, я у тебе запитую, do you like milk? Ти любиш молоко? Якщо так, ти пишеш yes, I do. Якщо ні, ти пишеш no, I don't. Do you like chicken? Тобі подобається курятина, як м'ясо. Yes, I do. Подобається. No, I don't. Не подобається. Наступне питання. Do you like fish soup? Подобається тобі рибний суп? Ну, мається на увазі, як уха. Страва. Yes, I do, якщо подобається, ти пишеш. No, I don't, якщо не подобається. Do you like apples and oranges? Номер 4 питання. Любиш яблука та апельсини? Do you like apples and oranges? Якщо так, yes, I do, якщо ні, no, I don't. Do you like bread and honey? Тобі подобається хліб і мед? Do you like bread and honey? Do you like bread and honey? Тобі подобається хліб з медом? Якщо так, yes, I do. Ну, якщо ні, no, I don't. Неправильної відповіді тут бути не може. Ти пишеш про себе або yes, I do, або no, I don't. Окей, отже, тепер ти вмієш відповідати на запитання про свої вподобання щодо їжі. Task 3. Ask your friend. А тепер запитай свого друга. Постав своєму товаришеві ось такі питання. У нас є дві таблички. Дві колоночки. Якщо відповідь позитивна, ти пишеш ось тут галочку ставиш. Якщо негативна, то у даній колонці. Наприклад, ти запитуєш у свого друга Піті. Do you get up at 7 o'clock? Ти прокидаєшся о 7 годині ранку. Якщо він говорить так, то ти пишеш ось тут галочку. Якщо ні, то ставиш ось тут. Далі. Запитуєш у товариша, do you go to school at 8 o'clock? Ти йдеш до школи о 8 годині? Якщо так, то ставиш ось тут галочку знову ж таки. Якщо ні, то не ось тут. Далі запитуєш у свого товариша Петра, do you play basketball every day? Чи граєш ти у баскетбола кожного дня? Якщо так, ставиш галочку тут, якщо ні, то тут. Далі. Do you do your homework at 6 o'clock? Чи робиш ти своє ДЗ, домашнє завдання, о 6 годині? Якщо він виконує своє домашнє завдання шкільне о 6 годині вечора вдома, то тоді справді ставиш галочку ось тут. Yes. Якщо ні, то тут. No. Ну, я поставила 3 yes і 1 no. А зараз right. У нас буде питання про твого товариша тепер. Тобто буде у нас ще погляд збоку на нього. І так, я у тебе запитую про твого товариша тепер. Твій товариш піднімається, прокидається о 7 годині ранку?
Якщо він прокидається о 7 годині ранку, то ти пишеш «Yes, he does». Якщо ні, то «No, he doesn't». Мій товариш підіймається, прокидається о 7 годині, тому я можу написати «Yes, he does». Я обрала «he», його, Петра. Якщо тебе товариш дівчинка, то ти пишеш «she» тоді. У мене товариш хлопчик, тому я пишу «Yes, he does». Ну, ось так у мене в цій програмі вийшло написати. So, «Yes, he does». Далі. Запитуємо далі. Does your friend go to school at 8 o'clock? Твій товариш йде до школи о 8. Ну, мій товариш йде до школи о 8, тому я знову напишу «Yes, he does». Будь ласка, напиши «Yes, he does» ще раз, якщо твій товариш також йде до школи о 8 годині. Якщо ні, то пиши «No, he or she doesn't». Не можна писати «he» і «she». Обери щось одне. Якщо тебе товариш хлопчик, ти пишеш «he». Якщо дівчинка, то «she». Третє питання. Does your friend play basketball every day? Твій товариш грає в баскетбол кожного дня. Мій товариш не грає, тому я напишу «no» про нього. «No, he doesn't». Ні, він не грає. Тобто я оберу ось цей варіант. «No, he doesn't». «No, he». Ну і слово «doesn't». «No, he doesn't». Ось ці вирази всі є ось тут у нас. Ну і останнє у мене також позитивна відповідь. Does your friend do homework at 6 o'clock? Твій товариш робить домашню роботу о 6. Ну, у мене так, робить. Тобто я теж напишу yes, he does. Отже, у мене буде три відповіді yes, he does. Перша, друга і четверта. Це значки показує повторення, так? Третя у мене відповідь буде заперечна. No, he doesn't. Нагадую, що у мене товариш хлопчик, тому я про нього говорю he. Якщо у тебе товариш дівчинка, то ти про неї пишеш she, вона. Не забувай, будь ласка, про це. Не плутай. He, він хлопець, she, вона дівчинка. Ну і твої відповіді мають співпадати з усіма галочками. Якщо ти тут проставила yes, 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 то отже у тебе має бути і тут три стверджувальних відповіді. Якщо у мене одна no, то у мене буде одна заперечна відповідь. Продовжуємо наше заняття аудіюванням. І так, права четверта. Ми вміємо вже сприймати на слух інформацію про розпорядок дня іншої людини. У нас це 85-та сторінка. І так. Послухай і обведи, потім поєднай. І так, ми маємо з вами обрати. У нас є 4 пункти. Нам необхідно обрати правильний пункт. В даному випадку у нас picture B правильна, тому що дівчинка підіймається о 9 годині ранку. Далі нам необхідно дивитися на 3-4 пункт. Це година якась, тобто коли вона виходить зі школи. Четверта – це коли вона лягає спати. Ну і друге – чим вона, мабуть, обідає. Давайте з вами слухати. Polly Pink is a dancer. She gets up every day at 9 o'clock. She has an orange and a banana for breakfast. She likes oranges and bananas. She goes to dancing school at 11 o'clock. She plays on her computer at 5 o'clock. She goes to bed at 10 o'clock. Окей. Отже, це у нас Polly Pink. She is a dancer. Вона танцює у нас. She gets up at 9 o'clock. Вона прокидається о 9 годині. She has, все ж таки, це у неї breakfast, не обід. She has an orange and a banana for breakfast. У неї апельсин і банан на сніданок. B – відповідь правильна. 3. She goes to dancing school at 11 o'clock. Вона йде до школи танців об 11. And she goes to bed at 10 o'clock. І вона лягає спати, йде до ліжка о 10 годині вечора. Я гадала, що це вона виходить вже зі школи. Не йде до школи, а виходить. Це, мабуть, вона заходить до школи, так? Окей, well done. My project. Мій проєкт. Зроби таку табличку у класі, що кому подобається. Then write and tell the class. А потім напиши і розкажи класу. Отже, у нас є, наприклад, список вашої групи,
Анна, Бен, Дейвід, Сара, Мері, Пітер. Імена ваших однокласників. У нас є продукти якісь. Необхідно їх опитати і намалювати смайлики відповідно. Якщо їм подобається цей продукт, то ми пишемо смайлик задоволений. Якщо не подобається, то незадоволений смайлик ставимо. Ну, можна, звичайно, обрати свої власні продукти. У нас тут apple, egg, milk, chicken. Можна запитати, звичайно, у своїх однокласників і потім проставити дані смайлики. Ну, а потім розказати, скільки у класі людей що любить. Наприклад, 5 pupils like apples. 5 учнів з нашої групи люблять яблука. 1 pupil doesn't like apples. А один учень не любить яблука. Далі. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pupils like eggs. 1 pupil doesn't like eggs. Одному учневі не подобаються яйця. Далі. 1, 2, 3, 4. 4 pupils like milk. 4 учні люблять молоко. 2 pupils don't like milk. Якщо у нас 2 учні більше, то ми вживаємо заперечне дієслово для заперечення don't, допоміжне. Правильно? Якщо один учень, то ми говоримо doesn't тоді. Далі. Порахуємо, скільки кому подобається чого далі. Отже, це у нас chicken. 1, 2, 3, 4. 4 pupils like chicken. 2 pupils, 1, 2, don't like chicken. 2 учні не люблять курку. Ну, і саме курятину, як м'ясо. І так, які ж у нас values, цінності? Eat healthy food. Споживай здорову їжу. Дуже гарна порада. Eat healthy food. Переходимо тепер до відповідних сторінок нашого Activity Book робочого зошиту. Працюємо на сторінках 70 і 71. І так, task 1. Circle the food words. Обери слова, які стосуються їжі. Давайте їх з вами підкреслимо. Bread – хліб. Salad – салат. Cat – кіт. Homework – домашнє завдання. Eggs – яйця. Pizza. Dog – песик. Snake – змія. School – школа. Basketball – баскетбол. Computer game – комп'ютерна гра. Honey – мед. Chicken – курятина. Flower – квітка, dog, песик, milk, молоко, oranges, апельсини. Отже, ось ми з вами circle обвели усі слова, які стосуються теми їжі. Далі, використовуючи дані слова, ви можете тепер записати дані речення. Отже, комусь подобаються ці продукти, комусь не подобаються ці продукти. Наприклад. Ну, або, наприклад, стосує вирази своє ставлення до якихось об'єктів. Наприклад, I like cats. I like pizza. I like pizza. Тобто напиши I like вираз і продовжуй його словом pizza. Ось усі слова перед тобою вже є. I like pizza. Третє. I like eggs. Мені подобаються яйця. I like basketball. Мені подобається баскетбол. Для четвертого, так? Для четвертої відповіді можу написати. I like school. Мені подобається школа. School. Для п'ятої відповіді підходить це слово. I don't like. Що мені не подобається? I don't like snakes. Не люблю змій. I don't like honey. Honey. Ось у нас мед. I don't like milk. Молоко. Не подобається молоко. I don't like computer game. Мені не подобається комп'ютерна гра. Це для четвертого заперечного речення. I don't like computer game. І що ще мені не подобається? I don't like homework. Мені не подобається домашнє завдання, домашня робота. Виконувати домашнє завдання шкільне. Окей. Постав це відео на паузу. Пропиши, а потім повернися і ще раз його прослухай і перевір себе. Вправа третя. Матч, поєднай. І так, he cleans his teeth. Він чистить зуби. Cleans, можна ще говорити brushes. Так, brushes більш розповсюджений варіант. She cleans her teeth. Вона чистить зубки. Отже, він чистить його зуби, свої зуби. Це буде his teeth, так? He – це він, his – його. She cleans her teeth. Вона чистить свої зуби. She – вона, her – її. He gets up. Він прокидається. He has his breakfast. Він снідає. He has his breakfast. She has her breakfast. Вона снідає.
He goes to school. Він ходить до школи. Отже, ми з вами утворили з двох колоночок, поєднали речення, поєднали слова, вирази і отримали речення. Вправа четверта. Необхідно розставити дієслова до нашого тексту і поставити їх у правильну форму. Ну, якщо ми будемо говорити про «she», про дівчинку, то ці дієслова мають писатися з закінченням «s» і «s», ну і слово «have» змінюватися на «has». Наприклад, Polly Pink is a dancer. Polly Pink танцює. She gets up at 9 o'clock every day. А вона прокидається о 9 кожного дня. На сніданок вона має. Отже, «have» слово, ось це «have», змінюється на слово «has». She has an apple and an orange for breakfast. На сніданок вона має яблуко і апельсин. Так, ну але за текстом у нас був банан, да? За аудіюванням. Далі. She likes apples. Їй подобаються яблука. А за текстом вона говорила, що їй подобаються банани, так? Отже, she likes, ми напишемо likes закінченням s. She likes apples. She doesn't like bread. Їй не подобається хліб. She goes, вона йде до школи танців об 11. She goes to dancing school at 11 o'clock every day. After school she plays on her computer. Після школи вона грає на своєму комп'ютері. Ну, на комп'ютері, звичайно, чиєму? Своєму. Далі. She goes to bed at 10 o'clock. Знову ж таки, слово goes. Вона лягає спати. Дослівно перекладається як goes to bed. Йти до ліжка, так, лягати спати. She goes to bed at 10 o'clock. О 10. Ось такий текст у нас про Polly Pink. Ну і вправа четверта. Поглянь на вправу четверту і напиши yes, she does, no, she doesn't. Там, де yes, she does, я буду ставити плюсик, ти будеш записувати цю відповідь. Там, де no, she doesn't, я ставлю мінус. Наприклад, does she have eggs for breakfast? Чи у неї яйця є на сніданок? No, she doesn't. Я пишу мінус, а ти пишеш повністю вираз. No, she doesn't. Does she like bread? Чи подобається їй хліб? No, she doesn't. Знову пишеш вираз цей. No, she doesn't. Не мінус, а no, she doesn't. Does she go to dancing school every day? Чи ходить вона до школи танців кожного дня? Yes, she does. Я пишу плюсик, а ти пишеш повністю виразом. Yes, she does. Далі. Does she visit her grandma after school? Чи відвідує вона бабусю після школи? No, she doesn't. Ну, ми не знаємо. Так? She, after school she plays on her computer. Після школи вона грає на комп'ютері, тому ми пишемо no, she doesn't. Можливо, інколи відвідує. Does she go to bed at 10 o'clock? Чи йде вона спати о 10? Лягає спати? Так. Yes, she does. Yes, she does. Отже, там, де в мене плюсики, пиши відповідь yes, she does. Там, де мінуси, ми напишемо відповідь no, she doesn't. Ну, наостанок your English. Дай відповідь на питання. So, do you like pizza? Чи подобається тобі піца? Якщо подобається, то yes, I do. І розфарбуй відповідний смайлик. Так, наскільки вона тобі подобається. Do you get up at 7 o'clock? Наприклад, no, I don't. І відповідно свій смайлик. Does your friend play basketball on Monday? Чи грає твій товариш у баскетбол у понеділок? Ну, мій товариш не грає. No, he doesn't. Отже, ми з вами можемо вже поставити питання і дати на нього відповідь. Причому поставити питання у present simple, у теперішньому простому часі. Використовуючи допоміжні дієслова, наші помічнички і так, do для I, you, is, they та does для he, she та it. Він, вона, воно. He, she, it, з ними використовується does у питанні і запереченні. На сьогодні все. The lesson is over. Таким був сьогоднішній у нас урок повторення, revision, повторення вивченого матеріалу. На наступному уроці ми з вами зустрічаємося і працюємо за уроком Fun Time 2. Буде у нас повторення вивченого матеріалу за декілька уроків. Ну, а потім вже підемо далі працювати, починаючи з 21-го уроку. Почнемо наступну тему. На сьогодні все. Я з вами прощаюся. Goodbye. See you next time.